Найсучасніші технології на варті України. Штурм ворожої лінії оборони, масовані вогневі удари і стратегічний наступ по всьому фронту за лічені хвилини. Усе це про підготовку підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Напередодні професійного свята сухопутників наші кореспонденти побували в навчальному центрі Десна. Саме там розгорнули найбільший в Україні комплекс тренажерів, де віртуальні технології допомагають воїнам опановувати реальні бойові навички. Про справжні баталії у віртуальному режимі Маргарита Потапова. Я запускаю двигатель танка Т-64, виключаю масу. Після того ми відкриваємо воздушні балони. Ще пара кліків на панелі і бойова машина Т-64 готова до бою. З коробкою передач, важелями поворотів та педалями. Так виглядає навчальна зона для Сергія Мельниченка з 92-ї бригади. Тут він з іншими курсантами вчиться керувати справжнім танком. Сідаєш в машину, ти вже розумієш, де що є. Ну, що потрібно включати. Аби знали, що натискати, щоб завести віртуальну бойову машину, теорії та практиці тут навчає молодша сержантка пані Наталія. Непопулярна раніше серед жінок посада механіка-водія для неї – давня мрія і внесок в обороноздатність країни. Вони розуміють, що вони мають знати, що від них залежить життя всього екіпажу. Тому що якщо механік-водій не буде знати своїх дій в бою, це може призвести до гибелі екіпажу. Провал завдання на рухомому тренажері фіксує інструкторка. Вона на цій панелі бачить усі дії танкістів та допомагає кожному якомога швидше вразити ціль. Картинка права показує те, що бачить механік-водій. Ця картинка показує те, що бачить командир. І ліва – це те, що бачить навідник гармати. Тренування, заліки та екзамени на десятках тренажерів, танків, бойових машин піхоти, бронетранспортерів та засобів протиповітряної оборони для курсантів проходять і вдень, і вночі. Віртуальні баталії дозволяють армійцям економити. Один снаряд з короткофугасних коштує приблизно до 400 доларів. Тобто один військовослужбовий під час виконання вправ стріль штатним артилерійським пострілом 1200, ми тут економію зробимо 1200 доларів для нашої держави. Аби усе це начиння працювало, програмне забезпечення оновлюють часто. Наразі Україна використовує таку ж версію, як і в арміях країн НАТО. Ми плануємо нарощувати цю тренажерну базу, створити локальну мережу, яка дозволить здійснювати підготовку особового складу в складі підрозділів до роти. Віртуальна реальність хоч і виглядає як гра, нічим не відрізняється від поля бою. Це дозволяє поєднувати різні типи зброї, снарядів, різні погодні умови і навіть відпрацьовувати завдання із взаємодії з цивільним населенням. Кабіна рухається, повністю відображає машину. Малий тягач легко бронірований, тобто на базі МТЛБ. Стрільби із зенітної установки – це поки єдиний такий тренажер. Сюди теж потрібні снаряди і неабияка спритність бійців. Тренажери є для того, щоб ти до неї просто-напросто привикнув. До її балістики, до її речагів. На відміну від тренажерів, які імітують МТЛБ, ця 23-мм зенітна установка, якщо відключити її від цих датчиків і проводів, це справжня бойова одиниця. Маргарита Потапова, Іван Головач, Спецкор 2+2.